Нацгвардієць Михайло Свідрак – чемпіон світу із самбо серед юніорів, а сьогодні виступає на чемпіонаті у Хмельницькому у ваговій категорії до 79 кілограм. Нещодавно повернувся з чемпіонату України по самбо серед чоловіків, по дорослих, то зайняв там друге місце. І зразу два дні так переривчик, підготувався чуть і зразу сюди вагу підігнав. Понад 50 учасників приїхали до Хмельницького, аби показати свої вміння. А це військовослужбовці всього західного регіону. Серед міст учасників – Вінниця, Львів, Луцьк, Івано-Франківськ. Спортсмени показали видовищну боротьбу та підготовку, адже майже усі вони – призери різних змагань. Самбо – досить універсальний вид спорту. Він розвиває і силу, і мужність, кмітливість, швидкість. Це лице нації. Нацгвардійці, вони досить підготовлені. Західне територіальне управління Національної гвардії серед своїх військовослужбовців проводить такі змагання щороку. Окрім самбо, популяризують у частинах і інші види спорту – легку атлетику, футбол. А от цьогорічний турнір спочатку планували провести в Івано-Франківську. Ці змагання планувалися проводитись в місті Івано-Франківську, але враховуючи там ситуацію, Франківськ віднесений до червоної зони, ми перенесли ці змагання до міста Хмельницького. В загальному по організації питань нема, всі учасники прибули, всі розміщені, прекрасний зал. До підтримки змагань долучились і у благодійному фонді «Ми поруч». Його представник Олександр Попіль вручив сертифікати на придбання інвентаря військовослужбовцям. І робота із підтримки спорту в області продовжується. Благодійний фонд Сергія Петровича Лобозяка завжди долучається до будь-яких спортивних змагань, а також ініціює власні змагання. Так, 3 квітня ми маємо провести перший по футзалу серед старого Хмельницького району. За результатами змагань у Хмельницькому серед переможців сформують збірну. Вона братиме участь на першість Національної гвардії із боротьби самбо.